Подія, на яку чекали із нетерпінням. Для Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети відкриття мистецького корпусу – непересічний та довгоочікуваний захід. Тож готувалися до нього ретельно. Чи не у кожному із класів показові виступи учнів. Тут є два хореографічних зали, тут є три класи для занять образотворчим мистецтвом, ну і, звичайно, класи для індивідуальних занять музикою. Грає на флейті перед гостями Артем. Каже, справа до душі, тож вивчав її навіть на карантині. Беру флейту, коли були коронавірус, коли з дому не міг виходити, тоді ми вчителькою бували з Данилою, я грав її так на флейті. Новий мистецький корпус звели на основі старої напівзакинутої будівлі, яка була аварійною. Її реконструювали та добудували другий поверх. Була стара майстерня, яка прийшла вже в аварійний стан. Вона була закрита, це були старі майстерні, тут працювали хлопці, а по тій стороні, де був художній відділ, там знаходилися гараж. Ми розуміли, що для мистецтва, для мистецької освіти нам потрібні ще додатково приміщення, і відповідно ми подали проект на конкурс Державного фонду регіонального розвитку і виграли цей проект. Працювали ми з вересня 2019 року до сьогодні. Загальна площа корпусу тепер понад 500 квадратних метрів, а в його реконструкцію та облаштування вклали 6,5 мільйонів гривень. Цей мистецький комплекс не словом, а ділом показує, що все ж таки освіта і культура є одним із пріоритетів в роботі Тернопільської міської ради. Це об'єкт, який ми реалізували спільно з частково з фінансування з державного бюджету, частково з фінансування міського бюджету. За 2 роки проект нарешті втілений і сьогодні є, напевно, одним із кращих мистецьких проєктів у нашому місті. До ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети ходить 840 учнів. Із них мистецьку освіту здобуває 280. Проте усі охочі можуть відвідувати мистецькі гуртки, які діятимуть у освітньому закладі.